Зелений паркан на розі проспекта Пушкіна та вулиці Надії Алексєєнка колишньої Чечерина віщує про зміни у долі одного з найстаріших медичних закладів для дітей. В народі його називають «третя дитяча», маючи на увазі поліклініку. Будівля старовинна не тільки на вигляд, її стан аварійний. Можемо вже офіційно повідомити, заклад чекає суттєва реконструкція, тож за 2 роки будемо мати сучасне медичне містечко. Але одна будівля тут – пам'ятка архітектури. Чи збережуть її автори проєкту? Зараз і дізнаємось. Історія Дніпропетровського спеціалізованого клінічного медичного центру матері та дитини імені професора Руднєва починається з середини 19 століття. Тоді будівля належала родині Алексєєнків. Зводити лікарню почали після смерті голови сім'ї пана Івана. Рішення про коштовний дарунок місту прийняла його дружина Надія. Рішення о достройці цього комплексу було прийнято його супруга Надежда Алексєєнка, ім'я якої носить вулиця Чечерина, і його братом Михаїлом Мартиновичем Алексєєнка. К рішенню город получил в общей сумме, включая стоимость земли, больше дар больше 1 миллиона рублей, в котором было четко прописано строительство детской больницы, содержание богадельни и строительство здания для начального городского училища. Комплекс закінчили у 1913 році. На той час власне лікарнею вважалася будівля посередині, а нинішній хірургічний корпус відвели під міське училище. В період Першої світової війни дитяча лікарня по согласуванню з дарителями була зайнята під воєнний госпіталь, а в кінці гражданської весь комплекс був розорен і в 1924 році передан созданному Дніпропетровський інститут охорони материнства і дитинства, тобто Ахмадіт. Іменно Ахмадіт вже відновлював це все як третю дитячу лікарню. Після реконструкції лікарню загалом не чіпали. Час ішов, будівлі медзакладу поступово руйнувались. Останні 10 років хірургічний корпус взагалі знаходився в аварійному стані. Рішення про реконструкцію для головного лікаря центру стало несподіванкою, однак приємною. Тот корпус, который начал реконструироваться на протяжении последних 10 лет, не использовался, так как он был признан аварийным и был опасен для окружающих. В настоящее время в области были изысканы средства для того, чтобы провести полностью реконструкцию этого корпуса и вообще иметь перспективы для развития больницы. Этот корпус будет полностью сноситься, и на его месте будет построен современный корпус с учетом всех нових тенденцій в градостроїтельстві і, відповідно, в забезпеченні пацієнтів оптимальними условиями перебування. У проєкті нової лікарні урахували побажання медиків. У планах – знести 2-й і 3-й поверхи хірургічного корпусу та звести на його місці 6-поверхову будівлю. Центральний корпус обов'язково збережуть. Як зазначає заступниця начальника головного архітектурно-планувального управління Лариса Чайка, ця споруда – архітектурна пам'ятка, тож до неї необхідний зовсім інший підхід. Появилась необхідність увеличить об'єм вот этих вот 2 зданий, які знаходяться на углу проспекта Пушкіна і Чечерина. Угловое здание сохраняется первым этаж, который носит архитектурную ценность, и надстраивается современный фасад. Следующим этапом будет реконструкция поликлиники детской. Дальше планируется реконструкция с пристройкой неонатального корпуса. Центральный корпус, который у нас относится к категории памятников архитектуры, он на сегодняшний день пока еще не рассматривается возможность его реконструкции в связи с тем, что это достаточно сложное оформление. Проєкт обіцяють завершити за 2 роки. Пані Лариса зауважує, навіть на такий розмах часу вистачить. Головне, аби не припиняли фінансування. Тож 9-й канал залишається стежити за ходом будівництва і сподіватися, що спадщина меценатів Алексєєнко і надалі прикрашатиме наше місто. Аліна Цибульник, Макс Бодриченко, Володимир Позняк, Андрій Райський. Новини 9-го каналу.